let's look back at where Ukraine was before the war in terms of its climate policy. Давайте подивимось на те, що було в Україні до того, як почалась війна в аспекті кліматичної політики. Your country was classified as being highly carbon intensive prior to 2022. До 2022 року наша країна визначалася як дуже інтенсивно викидаюча вуглець. And the sectors particularly highlighted for this were energy generation, industry and agriculture. І сектори економіки, які особливо робили свій внесок, це генерація енергії, виробництво та сільське господарство. Initially, Ukraine looks like a very successful country in terms of its reduction of greenhouse gas emissions. Але взагалом Україна виглядала як досить успішна країна по впровадженню технологій зниження викидів парникових газів. But of course, a lot of these figures are influenced by the economic downturn suffered after the Soviet era. Але багато з цих показників зазнали впливу зниженням рівня виробництва після розпаду Радянського Союзу. The first commitment given by Ukraine in the Paris Agreement in 2016 was to reduce emissions by 40% from the 1990 levels. Перше, що зробила Україна на форумі в Парижі, це вона зобов'язалася знизити викиди на 40% в порівнянні з тими викидами, які були до 1990 року. And you can immediately see that this was achieved by more than 50%. І ви бачите, що на слайді це, що Україна досягла цих показників і досягла відмітків в майже 50%. So in 2021, Ukraine submitted its climate targets for 2030 under the United Nations framework for climate change, and it aimed to slightly reduce emissions. Україна також прийняла свої цілі по кліматичним змінам до 2030 року в розрізі цілей Організації Об'єднаних Націй і ще дещо знизила викиди. And in 2020, Ukraine announced it would align itself to the European Green New Deal, which was under consideration. Також Україна прийняла резолюцію приєднання до нового європейського зеленого до Європейської зеленої хартії. So some very positive stories really there, but now we need to look forward to the next chapter. Звичайно, є позитивні зміни, але ми повинні зараз переглянемо наступну частину. We can see that the environmental risks which highly influence agriculture are very intense in quite a large proportion of the country. Ми бачимо, що сільське господарство надає широкий вплив на оточуюче середовище, і це досить велика пропорція по всій країні. And unfortunately, the onset of war in 2022 led to a massive increase in greenhouse gas emissions,
due to war. І, на жаль, початок війни в 2022 році сприяв ще більшому збільшенню викиду парникових газів через наслідки війни. We also know that this is going to be even worse as time progresses, as the emissions from the build back will be very high. Ми також повинні розуміти, що з плином часу ці викиди будуть лише збільшуватись і стануть дуже великими. But agriculture has an opportunity to build back better. Але сільське господарство має можливість зробити ці викиди меншими. However, temperature trends already show that Ukraine is warming. Зміни в середніх значеннях температури вже показали, що Україна поступово стає теплішою. And this will have a big impact on the agriculture sector. І це буде мати дуже широкий вплив на сільськогосподарський сектор. We can see from this precipitation map that Ukraine already has fairly low rainfall, and going forward, this is predicted to be less in the southern regions. Як ми можемо побачити з графіку опадів, ми вже маємо недостатні опади на території України, і ситуація буде ще погіршуватись в південних регіонах. And the predictions for peak summer temperatures are set to rise. Також є прогнози по збільшенню значень температурних режимів теж. Which will impact the plant's ability to photosynthesize. Також це вплине на можливість рослин до фотосинтезу. This study conducted by the World Bank in 2014 shows the declining groundwater levels in the first meter of soil. Вивчення Міжнародного банку показало зниження рівня вологи в перших метрах ґрунту. And this will have implications for crop germination, yield, and increased pressure to irrigate the land. Також це значно збільшить вплив на врожайність, на зростання рослин, а також посилить вимоги до іригації ґрунту. So this already shows that for many years Ukraine has been vulnerable to the influence of climate change. Цей графік показує, що Україна була під впливом кліматичних змін вже багато років. And this has resulted also in large areas of soil loss from arable land. Також це призвело до того, що багато територій підверглись втратам ґрунту на пахотних землях. And just to put the scale on this, the loss is classified in these black regions as catastrophic erosion. І як ви можете побачити на графіку, оці чорні регіони, вони визначені як ті, що зазнали катастрофічних втрат від ерозії. This points to the direction that even without the war, something had to change to improve the sustainability of agriculture in Ukraine. Ці графіки показують, що навіть не зважаючи на війну, потрібно було б щось робити, щоб впровадити сталість сільського господарства в Україні. This puts the
the vision for Ukraine in a build-back strategy. Це перша візія для України, що потрібно зробити в цілеспрямованій цій стратегії. And talks about how a different way of thinking can reduce emissions and reliance on greenhouse gas emitting practices. Воно показує, як зміна мислення може змінити відношення, як може змінити викиди парникових газів. And take us forward into more sustainable practices. І призвести нас до більш сталих практик сільського господарства. So obviously we are going to focus on the middle section here of conventional agricultural practices. Ми сфокусуємося на середній секції цього слайду. Це конвенціональні сільськогосподарські практики. And look at how these can be transformed to sustainable agricultural practices. І побачимо, як це може трансформуватися в сталі практики сільського господарства. The proposals put forward in this report talk about using advanced irrigation practices. Пропозиціями цієї доповіді є використання більш надійних систем іригації. And these will involve increased instrumentation and sensor use to apply water more effectively. Це мається на увазі втілення більш інструментальних методів іригації, а також використання сенсорів для того, щоб використовувати воду найбільш ефективним способом. As well as changing the method of delivery of irrigation water. А також зміна в методах доставки іригаційної води. Needing to focus on reducing evaporation and the consequences this can have for salinization of soils. Також є нагальна потреба сфокусуватися на зменшенні випаровування і зменшення наслідків салінізації ґрунтів. The next point raised is about conservation tillage. Наступним питанням є система консерваційної обробки землі. And we are going to talk about this in terms of regenerative agricultural practices. І ми вже говорили про це в контексті регенеративних сільськогосподарських практик. The report also highlights the need for alternative proteins. Також ця доповідь каже про необхідність в використанні альтернативних протеїнів. And it can be argued that this is an integral part of regenerative agricultural practices. І це є інтегральною частиною регенеративних практик сільського господарства. The final point is about digitalization. І останнім пунктом в ньому є диджиталізація. Which is obviously being used initially for this soil monitoring project. Яка в першу чергу буде використовуватися для систем моніторингу ґрунту. But can be used to evaluate the success of different agricultural practices and management decisions. Але також може використовуватись для оцінки успішності різних сільськогосподарських практик та систем менеджменту. To reach net zero, we need to make sure that the sum of the emissions is equal to the sum of sequestration. Для того, щоб досягнути нульових викидів, ми повинні бути впевнені, що
сумарна кількість викидів дорівнює сумарній кількості того, що зберігається в ґрунті. And you'll notice that the only sources of CO2 entering into the cycle are through photosynthesis. Як ви можете впевнитись з цієї картинки, єдиними шляхами поглинання СО2 є процес фотосинтезу. But traditionally, enhanced photosynthesis has been achieved by using nitrogenous fertilizers to encourage green plant growth. Традиційно досягнення збільшення фотосинтезу досягалося використанням азотних добрив для того, щоб збільшити зелену масу рослини. But as we can see, the use of fertilizers and their application results in large amounts of CO2 emissions. Але, як ми бачимо, використання техніки для внесення цих добрив також призводить до того, що СО2 викидається в атмосферу в великих кількостях. But worse than this are the emissions of nitrous oxide, which are approximately 300 times more damaging as a greenhouse gas than CO2. А внесення самих азотних добрив є в 300 разів більш пошкоджувальним, ніж викиди СО2. We also have to take into account the role of livestock in agricultural systems. Також ми повинні брати до уваги тваринництво в сільськогосподарських системах. But remember that the main gas emitted from livestock is methane, which has a relatively short life. Але ми повинні пам'ятати, що основним парниковим газом, що виходить з сільського господарства, є метан, який має дуже короткий життєвий цикл. There's a lot of debate globally about the role of livestock in net zero agriculture. Зараз багато дебатів по всьому світу про роль тваринництва і вплив на сільськогосподарські практики по нульовим викидам. But it must be taken into account that not only are they potentially producing protein for consumption. Але треба брати до уваги, що тваринництво є основним видом виробництва протеїна для споживання. But potentially converting food unsuitable for direct human consumption into food for humans. І потенційно ми переводимо тваринництво в продукцію, яка йде на споживання людьми. And leaving manure which can be used to fertilize crops. А також отримуємо від тваринництва навоз, який ми можемо використовувати для того, щоб удобрювати поля. And this reduces reliance on synthetic nitrogen fertilizer, which is damaging greenhouse gas emissions. А також зменшення системи тваринництва призводить до внесення синтетичних азотних добрив, які небезпечні для викидів парникових газів. In the Oxford University Smith School report on the climate positive plan for Ukraine, Оксфордська доповідь Смітсовської школи доповідає, що є позитивний кліматичний план для України. it shows the planned investment structure for various sectors. Вона показує структуру інвестицій в різні сектори економіки. We're going to start from the bottom of this diagram and see that
it is still planned to reinvest in what is classified as dirty practices for agriculture. Ми почнемо знизу цієї таблиці і побачимо, що все ще планується фінансування тих секторів сільського господарства, які вважаються забруднюючими. The sector for kind of neutral emissions for agriculture is relatively small. Сектор, який запропонує інвестиції для нейтрального сільського господарства, досить малий. Relative to other sectors. У відношенні до інших секторів економіки. And then the orange section here looks at investments for new green initiatives. А оранжевий сектор тут показує інвестиції в зелене сільське господарство. The parts that are of interest to us in here are the agriculture section in orange, but also the clean energy infrastructure and green space, because they are all partially interrelated. Ці сектори, які цікавлять нас, це ті, що виділені оранжевим, це сільське господарство. Ті, що виділені жовтим, це системи виробляння чистої енергії. А також ті, що виділені зеленим, це місцева інфраструктура, місцева зелена інфраструктура, так як вони пов'язані один з одним. So the largest pot of money is classified as neutral for the build back. Найбільше фінансування отримає сектори з нейтральним впливом. But we want to see this pushing towards green innovation rather than moving down to the lower investment strategy, which is dirty. Але ми бачимо позитивний рух в напрямку зеленого господарства більше, ніж в напрямку тих традиційних забруднюючих методів ведення господарства. So generally the sums involved are heading in the right direction, but ideally we would not see any infrastructure investments which aren't fit for the future. Як ми бачимо, є позитивні зрушення в напрямку фінансування в сумах фінансувань, але хотілося б бачити те, що взагалі не буде виділятися фінансування на ті види господарства, які вважаються забруднюючими. Despite all our knowledge of climate change, we have still globally seen a pattern of increased consumption of fertilizers. Не дивлячись на всі наші знання про зміни клімату, ми бачимо, що зростає по всьому світу використання різного виду хімічних добрив. The question is, how is climate change impacting the successful use of these products? Але питання в тому, як зміни клімату впливають на успішне використання цих проєктів. And to make sure that when Ukraine is building back, it doesn't continue to follow this upward trend in fertilizer use. І бути впевненим в тому, що коли Україна почне відновлюватись, вона не продовжить слідувати цим практикам використання добрив. We've already discussed some of the negative impacts of nitrogen in relation to greenhouse gas emissions. Ми вже обговорили з вами негативний вплив азотних добрив на викиди парникових газів. But we also need to consider how phosphorus fertilizer
is now known to potentially lead to raised cadmium levels within our agricultural soils. Але ми не обговорювали вплив фосфорних добрив, які ведуть до накопичення кадмію в сільськогосподарських ґрунтах. As the rocks where the phosphorus fertilizer are extracted from are inherently high in cadmium. Так як підстилочний шар, який був показав високий вміст кадмію після використання фосфорних добрив. One of the main risks of losing phosphorus out of the system is through soil erosion. Але основним ризиком втрати фосфору з системи ґрунту є ерозія ґрунту. And as we have seen in earlier slides, Ukraine is suffering catastrophic soil erosion in certain regions. І як ми бачили на попередніх слайдах, Україна страждає від катастрофічних наслідків ґрунтової ерозії в деяких регіонах. To put some of this into perspective, we can see that Ukraine is one in the top nitrogen or fertilizer using countries in the world. Якщо ми подивимось на графік споживання азотних добрив, Україна входить в десятку найбільших споживачів такого виду добрив в світі. But of course, a lot of this is related to the size of the country and its important role for agricultural food production globally. Але, звичайно, треба зважати на розмір країни і її вплив на глобальне виробництво їжі країною. So what does a ton of CO2 look like? Отже, як виглядає тонна СО2? About half a bag of ammonium nitrate fertilizer or urea, as you're probably using. Більшість, близько половини нітрату амонію ми з використовуваного добрива ми повертаємо в ґрунт. Or about 2 tankfuls of tractor fuel. Також тонну можна отримати приблизно з 2 баків тракторного пального. We know that we use these quite readily in current agricultural systems. Ми постійно використовуємо трактори в теперішніх системах сільського господарства. Many countries suggest that we need to increase the area dedicated to woodland. Багато країн кажуть, що нам потрібно збільшити території, які зайняті лісами. But of course this has major impacts for agricultural productivity. Але це буде мати дуже великий вплив на сільськогосподарську продуктивність. Therefore, one of the most successful measures we can take is to try and increase soil organic matter. Найбільш вдалим рішенням для того, щоб стримувати вуглець в ґрунті, є збільшення органічного складу ґрунту. And therefore we need to change our agricultural practices to reflect practices that allow for carbon sequestration. Але для цього треба змінити системи сільського господарства на ті, які будуть враховувати рівні стримування вуглецю в ґрунті. So this slide looks at the representative concentration pathways of CO2 and the impact this may have on crop yields.
Отже, цей слайд показує репрезентативно на те, як стримування СО2 в ґрунті впливає на врожайність. But just in the last week, there has been a publication in Nature suggesting that a lot of these concentration pathways have been calculated inappropriately. Але лише тиждень тому в журналі Nature появилася стаття, яка доводить, що ці всі підрахунки велися неправильним чином. And that many of these rises in crop yields will be much less than initially anticipated. І оце підняття в процентному відношенні врожайності, вона в більшості випадків є неправильною. As the rising levels of CO2, which will enhance photosynthesis, і піднімаючись рівень СО2, що піднімається, збільшить рівень фотосинтезу. will be negated by the extremes of temperature, which will shut down photosynthetic processes. І цей рівень підняття фотосинтезу буде нівельований підняттям температури, яка припинить взагалі процес фотосинтезу. Therefore, we're likely to see more negatives down here, and we need to do things to make our crops more resilient. І ми побачимо більше мінусів в цих лівих колонках, і нам потрібно буде думати про те, що зробити, щоб зробити рослини більш стійкими. One of the strategies you may remember was to diversify protein production. Одною з стратегій, як ви, можливо, пам'ятаєте, було диверсифікація виробляння протеїну. And looking at this table, you can see that soybean is generally a net winner for future climate change predictions. І як ви можете побачити на цьому слайді, соя є одним з лідерів по вирощуванню, враховуючи майбутні кліматичні зміни. We need to think of other leguminous crops which can boost protein in human diets and add diversity to crop rotations. Ми також повинні подумати про те, щоб вирощувати інші бобові рослини, які збільшать кількість протеїну в дієті людей та збільшать різноманіття культурних рослин, що вирощуються. And the benefits of soya and other legumes is that they leave residual nitrogen in the soil for subsequent crop growth. Також однією з переваг вирощування сої та інших бобових є те, що вони утримують азот в ґрунті для того, щоб збільшити подальше зростання рослин. As we translate this forward, we need to look at the projected precipitation differences that will be experienced in Ukraine. Якщо ми будемо слідувати далі, нам треба перейти до таблиці, яка покаже нам ті зрушення в опадах, які відбудуться найближчим часом. And the trends are generally showing wetter winters, depicted by the deep red color here.
Як показують тренди, зими будуть ставати більш вологими, і це показано на графіку більш темним червоним кольором. And drier summers. І більш посушливі літа, що показано на графіку більш світлим кольором. This will mean that the country will become even more reliant on irrigation. Це призведе до того, що країна буде все більше і більше залежати від систем іригації. And it will probably require the investment in more smaller reservoirs to store over winter rainfall to feed the crops in the growing season. І навіть потрібно буде вкладуватись в те, щоб розробити систему зберігання зимових води, що зібралася від зимових опадів, і потім подальшого його використання для іригації. The seasonal precipitation changes are more pronounced in the areas of the country that are already suffering from severe soil erosion. Буде відбуватись зміна в опадах в південних регіонах країни, які вже страдають сильно від ерозії ґрунтів. But they will need to capitalize on the wetter winters, not necessarily in their region, but to help provide the water required to carry on cropping. І їм потрібно буде якимось чином зберігати воду, не обов'язково зі свого регіону, але можливо брати її з інших регіонів для того, щоб продовжувати господарство, сільське господарство. So we need to think about systems of agriculture sequestering greenhouse gases and improving climate change, and this helps meet the UN Sustainable Development Goals. Нам потрібно подумати про системи сільського господарства, які будуть зменшувати викиди парникових газів, таким чином зменшуючи кліматичні зміни і забезпечуючи сталий розвиток системи сільського господарства. This generally involves a change of tillage systems. Це загалом включає зміни в системі обробки ґрунту. With a move away from intensive tillage, which is not only very energy demanding, і є переходом від системи інтенсивної обробки, яка є безумовно дуже енергозатратною. but also leads to losses of carbon dioxide out of the soil and leads to greater evaporation of water. І призводить до виходу СО2 з ґрунту, а також збільшенню випаровування води. So the adoption of no-till systems allow for a build-up of soil organic matter. Треба буде переходити до прийняття no-till системи безпахотного землеробства, що збільшить органічну речовину в ґрунті. And heavily relies on plants being in the ground at all times to enhance photosynthesis. А також треба буде висаджувати рослини, які будуть щорічні, круглий рік у ґрунті, і це буде збільшувати фотосинтез. The lack of disturbance of the soil means that soil aggregates stay together better. Отже, при меншому порушенні ґрунту, ґрунт буде залишатись в своєму агрегатному стані і буде мати краще здоров'я.
and this helps prevent soil erosion, which is part of the climate change problem. Це також допоможе запобігти ерозії ґрунту, що є невід'ємною частиною в зміні клімату. Therefore, a major suggestion to build back better is to change crop establishment systems. Також основною думкою в відновленні, в кращому відновленні є зміна в системі розподілення сільськогосподарських культур. This involves a move away from the plough and intensive movement of soils in non-inversion systems. Це впровадження систем безплугової обробки ґрунту. And the adoption of direct drilling techniques. А також впровадження систем крапельного поливу. This all sounds very easy, but in reality this transition takes time. Все це звучить дуже легко, але насправді цей перехід потребує дуже багато часу. And the system is more complicated than just changing the crop drill. І система є більш складною, ніж просто зміна сільськогосподарських культур. So far we've been concentrating on this principle of regenerative farming, which is minimizing soil disturbance. Ми сконцентрувалися на цьому принципі мінімалізації втручання в ґрунт. And adopting this principle involves the principle of increasing crop diversity through the crop rotation. Але цей принцип перетікає в інший, той, який треба буде теж застосовувати. Це максимізація вирощування різноманіття сільськогосподарських культур. Generally, people talk about the 5 principles of regenerative agriculture. Загалом обговорюють 5 принципів регенеративного сільського господарства. But here you will see there are 6 principles. Але тут ви можете побачити 6 принципів. Because the first key principle is the understanding and contextualization of how this can be operated practically on the farm that the farmer is working on. Тому що першим з принципів є те розуміння і контекстуалізація того, що ви можете зробити на фермі, які принципи ви можете застосувати. So we've seen that the rotation needs to be diverse. It needs to include protein crops such as soya beans to enhance soil fertility. Ви бачите, що сівозміна повинна включати сою або бобові для того, щоб збільшити вміст натуральних добрив. And the soil needs to be protected from extreme weather events, which means that it must never be left bare and exposed. Також треба захищати ґрунт від погодних умов. Це означає те, що він не повинен залишатися голим, мати завжди якийсь рослинний покрив. And ideally this should be better than just the roots of the previous crop. It should involve living roots in the soil. Також навіть краще буде залишати живі кореневі системи в ґрунті. And many people achieve creating roots in the soil by integrating cover crops within the crop rotation. Багато з фермерів досягають збереження кореневої системи в ґрунті, інтегруючи покривні культури в сівозміну.
Sometimes farmers are hesitant about planting cover crops because these are crops that are just sown for the purpose of the soil and photosynthesis. Деякі з фермерів заперечують використання цих покривних рослин, тому що вони вважають, що вони в ґрунті лише для того, щоб сприяти фотосинтезу. But they do not generate any income of a crop to sell. А не приносять жодного доходу при продажу. But we need to move away from thinking about the profitability of growing individual crops and think about the profitability of the whole crop rotation. Але ми повинні відійти від того, щоб думати лише про прибутковість вирощування якоїсь індивідуальної культури, а потрібно думати про прибутковість всієї сівозміни. And this rotation may be much more diverse than we have been growing over the last few years. І ця сівозміна повинна бути більш широкою, ніж та, яку ми застосовували останніми роками. The four principles I've discussed extensively now are probably the easiest for predominantly arable farmers to think about adopting. Ці 4 принципи, які ми обговорили, мабуть, найлегшими для того, щоб їх використовували фермери, що займаються вирощуванням сільськогосподарських культур. But the major change that many farmers may have to make is to bring livestock back onto predominantly cropping farms. Але основним є те, що багатьом фермерам треба задуматись над поверненням тваринництва до тих ферм, які вирощували до цього лише сільськогосподарські культури. The livestock are required for two main reasons. Тваринництво необхідно через дві основні причини. Which include utilizing fertility building elements of the crop rotation. Так, це використання елементів з сівозміни. Which could be forage legume-based crops to sequester nitrogen. Через використання рослин в сівозміні, які будуть використовуватися для фуражу. Or the planting of diverse herbal leys to improve the crop diversity. А так це збільшить різноманіття сільськогосподарських культур. But also to have manure to fertilize crops during the growing season. А також тваринництво буде давати гній, що буде гарним добривом впродовж вирощувального періоду. Adopting livestock for many requires a change in mindset of instead of having separate intensive livestock operations. Введення тваринництва в сільськогосподарські ферми, які вирощують сільськогосподарські культури, для цього потрібно змінити напрямок мислення від інтенсивного тваринництва до просто тваринництва. That the livestock need to be fully integrated back onto the land. Тому що тваринництво повинно повністю бути інтегровано ближче до землі. Some farmers take these management practices of putting livestock back onto the land even further. Деякі з фермерів пішли навіть далі в введенні тваринництва в сільськогосподарські ферми. And practice mob grazing techniques. І використовують техніки випасу тварин. Which enable the ground to rest for long periods of time.
що дає ґрунту довгі періоди відпочинку, but also to productively use the land for food production. а також виводить землі з продуктивного використання для посадження рослин. We can now look at some of the practices that and how they influence carbon sequestration in soils. Зараз ми розглянемо деякі практики, які впливають на зберігання СО2 в ґрунті. So the main practice that we first focused on is no-till. Перша з практик – це, звичайно, безпахотне землеробство, which we can see can lead to fairly reasonable levels of carbon sequestration. яке, як ми бачимо, веде до досить великих темпів збереження СО2 в ґрунті. But potentially also improve the profitability of every ton of carbon dioxide sequestered. А також воно з часом веде до прибутковості в межах збереження кожної тонни диоксиду вуглецю. One of the most effective ways for improving soil carbon content would be to fallow the land. Одним з найбільш вдалих рішень для зберігання вуглецю в ґрунті є ущільнюючі посіви. But obviously this would not produce food. Але вони, звичайно, не виробляють їжу. And therefore we need to look at practices in this middle section in conjunction with no-till to maximize the carbon sequestration and maintain food productivity. Також ми повинні розглянути ті практики, які знаходяться тут всередині, які безпосередньо зв'язані з безпахотним землеробством і які поряд з ним теж збільшують кількість вуглецю, що утримується в ґрунті. When we look at the current cultivation techniques used on farms in Ukraine, коли ми подивимось на загальні технології культивації, які зараз використовуються на фермах України, we can see that the vast majority is under minimum tillage. Ми побачимо, що велика кількість з них знаходиться під системою мінімальної обробки. This has many advantages over ploughing. Це має багато переваг перед тим, як в порівнянні з обробкою плугом. But still does not offer the major advantages seen of no-till. Але все одно не пропонує основних переваг ті, які надає безпахотне землеробство. And no-till is still representing only 2% of farming in, I know this is quite old, 2009. І хоча ці показники є досить старими, вже це 2009 рік, але на цей рік безпахотне землеробство представляло лише 2% від сільськогосподарських технік, що виробляються. But when we look, we can see it's offering substantial reductions in soil erosion in comparison to min-till. Але ми бачимо, що це безпахотне землеробство дає нам великі переваги в зменшенні ерозії ґрунту. And large savings in fuel consumption, which has direct CO2 emissions as well.
а також дає економію на паливно-мастильних матеріалах, що є також додатковим чинником зменшення викидів СО2. So we know Ukraine is threatened from climate change. Ми знаємо, що Україна зазнала збитків від змін клімату, Which includes aridization in the southern regions, що викликало посушення в південних регіонах, floods, wildfires, and heat waves, повені, лісові пожари та збільшення температури повітря. which will all impact agricultural productivity. Це все впливає на сільськогосподарське виробництво. But on top of that, we have the risk of long-term sea level rises, which will reduce the amount of land available for agriculture. Також ми в майбутньому маємо в довгостроковій перспективі підняття рівня моря, що само по собі зменшить кількість земель доступних для сільського господарства. And it's easy to think this just affects a small area of the country, but it is a substantial number of towns, cities and villages and people. Досить просто, побачивши карту, сказати, що це зачепить лише маленьку частину території України. Але треба сказати, що 34 українських міста знаходяться в потенційно небезпечних для затоплення регіонах. And many hectares of agricultural land. А багато з них є гектарами сільськогосподарських земель. I just want to remind you of a slide I showed you on the first day of this course. Я хотіла б показати вам слайд той, який я показувала вам в перший день цього курсу. About cotton production in Uzbekistan and the terrible impact this has on the aerial sea. Про виробництво хлопку в Узбекистані і його жахливий вплив на Аральське море. If you remember, this situation was caused by poor use of water and a changing climate. Як ви пам'ятаєте, ця ситуація була викликана поганим використанням водних ресурсів, а також змінами клімату. We must stop this happening to Ukraine. And whilst it might not be quite as severe as this, it shows what damage can be done. Якщо ми не призупинимо в Україні таку ж діяльність, в Україні можуть бути такі самі наслідки, і ви можете самі побачити, яка шкода була задана. So finally, we need to think about how we can build agriculture back better. Отже, ми повинні подумати, як ми повинні будувати сільське господарство найкращим чином. Which involves changing the way we think about farming systems and our expectations on year-to-year productivity. Ми повинні змінити систему мислення нашу і наші очікування від її продуктивності рік від року. We need to educate our current farmers and future farmers and agronomists on regenerative practices. Ми повинні навчати існуючих фермерів, тих, хто буде займатися фермерством в майбутньому та агрономією, практикам регенеративного сільського господарства. We need to make investments in no-till equipment. Також ми повинні інвестувати в безпахотне землеробство. Consider natural soil fertility building as an important aspect of crop rotations. Розглядати натуральне удобрення ґрунтів як важливий аспект сівозміни. Concentrate hard on reducing soil erosion.
дуже сконцентруватися на тому, як зменшити ерозію ґрунтів. And generally make the farming system more resilient to the challenges we face through climate change. І також зробити систему фермерства більш стійкою до тих викликів, які несе нам зміна клімату. These are the main references I used for this presentation. Вже це основні посилання, які я використала в підготовці цієї презентації. Thank you. Any questions? Дякую. Чи є запитання?